виноград сорт Софія. Сьогодні вже 5 жовтня. Ми згадали, що у нас тут є ще трошки виноградіка осталось. В тіні він не сильно окрашується. Такі от ягодки в Софії. Це молоденький кущик, можна сказати, перше плодоношення. Не підв'язували, він лежав на землі. І в то же время все вийшло у нього. Смачні солодкі ягоди. В той же час, бачите, довісив він до аж до жовтня. Такий от класний виноградик. Рядом з виноградом сенсація. Хороший сорт. Получається без жодного уходу, жодного оприскивання. Сам собі росте. Ну, на следующий рік ми його вже почепимо на шпалєру, раз він вже вижив, пішов в рост. Такий от виноград сорт Софія. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш сайт черенки.kyiv.ua, там більший асортимент черенків плодових, винограда та інших культур. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Напишіть ваш коментар. Дякую.